Українізовані школи, театри, університети, преса і навіть армія. Шоковані радянські чиновники, які змушені здавати екзамен на знання української. Інакше санкції, скандал та звільнення. Відмова від російської та пошук новоствореної мови, яка мала б об'єднати усі народи Радянського Союзу. Такий хороший початок і смертельний фініш із розстрілами, таборами та повністю знищеним пластом свідомого українства – Хвильовий, Зеров, Курбас та багато інших. Друзі, вітаю! Це канал «The Documentalist» і сьогодні ми маємо надзвичайно цікаву тему. Ми поговоримо про диявольську хитрість та цинізм нашого ворога, про те, як більшовики організували славнозвісний процес українізації, втерлися в довіру, дали можливість проявити себе усім найталановитішим українцям, а згодом викосили їх десятками тисяч. Якщо ви натрапили на це відео, то просто змушені подивитися його до кінця, бо воно показує, чому нам ніколи не варто недооцінювати московитів. Бо тільки розслабимось і повіримо їм, як вони вб'ють нас. Але історія для того і існує, щоб учити помилки і виправляти їх, чим зараз успішно і займається ЗСУ. Тож, поїхали! 1923 рік. Радянський уряд неочікувано для усіх раптово оголошує політику українізації. Спеціальним декретом Раднаркому Української Соціалістичної Республіки українська як мова викладання впроваджується в усіх типах шкіл та університетах. У результаті лише за кілька років на українську переходять 80% шкіл, 2/3 вищих навчальних закладів та навіть військові частини. Свідченням цього є ось це фото. На ньому українська школа в Слободі «Нова сотня», що на Слобожанщині. На календарі уже вбивчий 33-й рік з голодомором і голодними смертями. Але ми бачимо позаду вчителів та учнів прапор із надписом «Українською». Передовий червоний прапор ударникам у виконанні учбового плану. Паралельно українською починають видавати книги, газети, журнали. Це стосувалося не лише центральних, але й регіональних ЗМІ. Скажімо, «Одеські відомості» стають «Чорноморською комуною». Натомість у Київській політехніці відкривають курси української мови та запроваджують дисципліну «Українознавство». «Українознавство при більшовицькій владі. Як вам таке?» По всіх інших вузах ситуація аналогічна. Підручники друкують виключно українською. Це стосується як молодих українських авторів, так і класиків та перекладів з іноземних мов. Професори видають наукові роботи з української лінгвістики, словники технічної та ділової лексики. Українізовується культура. 3/4 театрів дають вистави виключно українською. На одеській та київських кіностудіях чи не вперше знімають українські фільми. Про те, що українізація – реальний, а не штучний процес, знову ж таки підтверджують тогочасні світлини та документи з повсякденного побуту. Ось київський міський ломбард з відповідною вивіскою українською. Ось уже Луганськ, 1926 рік. На фото учасники 12-го з'їзду Рад Луганщини. У руках людей плакати українською, а стоять усі перед кінотеатром з чудовою назвою «Червоний маяк». А це державний банк, будівля, де зараз розташовується НБУ. Українізація була настільки масовою і потужною, що пізніше навіть перекинулася на території, які не входили до складу Української Республіки – Кубань та Північний Кавказ. Скажімо, на Кубані, як і в Києві, студенти також наповно вивчали українознавство. Якщо ви думаєте, що українська стосувалася лише українців, то ви помиляєтеся. Ні, вона зачіпала і радянських чиновників, які приїхали сюди, працювали тут, заробляли гроші і будували політичну кар'єру, але ментально, розумом, свідомістю і серцем були десь там, у Москві чи Рязані. І от їм стало найважче. Чому? Та бо тому, що відтепер і вони повинні знати, писати та розмовляти українською. Для цього Народний комісаріат освіти відкрив для урядовців спеціальні курси. Скажімо, інструктором на таких заняттях була і відома українська письменниця Зінаїда Тулуб. Зокрема, вона працювала з чекістами, що втім не допомогло їй уникнути репресій від тих же чекістів у страхітливому 37-му. Ті, хто володіли українською тільки на початковому рівні, мали відвідувати курси 3 місяці. Хто взагалі не знав – 9. Наприкінці навчання слухачі складали іспит. І все було доволі строго. Зокрема, людей, які не володіли досконало українською, забороняли брати на роботу в органи влади.
Тим, хто вже працював у владних структурах, встановили термін – рік, хто не зміг чи не захотів опанувати українську мову до 1 серпня 2024 року, звільняли з посад. З того часу залишилися документи. Ось так виглядало свідоцтво про здачу іспитів на знання української мови одного з бухгалтерів. Крім того, організатори українізації запровадили інститут інспекторів. Надали їм повноваження раптово з'являтися з перевіркою до будь-якої державної установи і з'ясовувати два моменти – чи здійснюється діловодство українською, чи працівники спілкуються українською. Звичайно, що чиновники опиралися. Українська мова вважалася відсталою, сільською, від неї тхнуло пережитками. А тут цю мову селюків і малоросів заставляли вчити. Ви думаєте, вони хотіли робити це? Звичайно, що ні. Причому опір робили не лише росіяни чи русифіковані євреї, які обіймали чимало керівних посад, а й вже русифіковані українці. І тут нічого дивного, не треба далеко ходити, адже ми з вами добре пам'ятаємо, як важко давалося вивчення української чудо-менеджерам з Опоблоку чи партії регіонів. Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скигліти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Що, панове, мабуть, і забули за діда Азарова, правда? Як він там? Та повертаємося до урядовців 20-х років, які також вперто опиралися українізації. Скажімо, знаючи, що така політика йде із самого Кремля, Дмитро Лебідь, другий секретар ЦК КПБУ, так ненавидів українську, що не боявся публічно виступати проти неї. У 1923 році він писав: «Націоналізація, тобто штучне насадження української мови в партії та робітничому класі за теперішнього політичного, економічного та культурного співвідношення між містом і селом, це значить стати на точку зору нижчої культури села, порівняно із вищою культурою міста. Ми знаємо теоретично, що не оминути боротьби двох культур. У нас, на Україні, через історичні умови, культура міста – це російська культура, культура села – українська». Як це знайомо? Дві культури, два світи – старший брат, молодший брат, великороси і малороси. Але історія усе розставила на свої місця. Вже у 1937-му Лебедя заарештували, за злою іронією долі звинувативши в українському націоналізмі. Того ж року його розстріляли. Хотілося б вірити, що це той кармічний випадок, коли українська не лише потерпає, але і вбиває. Українізації пручалися не лише партійні чиновники, скажімо, керівництво та акторська трупа Одеської опери відмову від постановок українською аргументувала тим, що її колектив спирається передусім на традиції італійського та російського виконавського мистецтва. Усі ці перипетії виливалися в різноманітні анекдоти, народні небилиці, коли люди розповідали одне одному якісь різноманітні історії, пов'язані з перипетіями довкола українізації. Процес навіть знайшов відображення у п'єсі «Мина Мазайло» Миколи Куліша, де він, власне, дуже яскраво змальовує і саму українізацію, і радянських бюрократів. В основі твору – анекдотична історія про те, як харківський службовець Мина Мазайло вирішив змінити своє прізвище, у якому вбачав причину життєвих і службових поразок на престижніше російське – Мазєнін. Наше прізвище міняєш справді серйозно? Я! Наше прізвище міняю справді серйозно. Наше прізвище? Наше прізвище! Ти? Я! Мазайло! Я вже не Мазайло! Українська допекла так, що Мазайлова родичка, тьотя Мотя, говорить основоположну фразу: «Прилічніє бить ізнасілуваної, ніжелі українізірваної». Я не знаю, як дозволив наш харківський наркомпрос виступати їм і співати по-українському. Та ще й де? У городській опері. Я теж просто безобразіє. Тарас Бульба. Бульба, Тарас. Остап, Андрій. О. Що? Говорили. По-московському. Що з вами? По-московському говорили. А ви думали, по-вашому, по-хахляцькому? Тарас Бульба. Ніколи в світі. Тільки по-українському. Чуєте? Виключно по-українському. Єтага не може бить. Як? Єтага не може бить. Доводи. Будь ласка, доводи. Єтага не може бить, тому що єтага не може бить.
Ніхада! Таких випадків було чимало, але тим не менше українізація мала гігантські масштаби. І тут постає резонне питання, а в чому взагалі справа? Як так сталося, що більшовики, які прийшли в Україну, принесли сюди свій червоний терор, різали, вішали, масово розстрілювали українців, а це, нагадаю, почалося саме у 20-х роках, раптом почали відстоювати права нашої мови, боротися за нашу культуру та самобутність. А перед тим цю мову ще від царя постійно піддавали різноманітним утискам і заборонам. То що ж не так? Більшовицька машина дала збій, Ленін зі Сталіним полюбив Україну, та наче ні, щось не те, правда? Друзі, далі ми розповімо про справжні причини українізації, чому вороги запровадили її і чим це в результаті обернулося. Традиційний заклик – сподобалось? Прокоментуйте, поставте вподобайку чи підпишіться. Маєте можливість, то підтримайте нас на Buy Me a Coffee чи через Монобанку. Будь-який донат для нас важливий і навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. І принагідно хочу подякувати тим, хто вже підтримав наш канал. Цих людей не так вже й багато, але вони круті, бо поділилися з нами своєю енергією. Щоправда, тут не всі меценати, а лише ті, хто при переказі коштів вказав своє прізвище та ім'я або псевдо. Отже, чому почалася українізація? Та все просто. У 20-ті роки після революції більшовики зуміли захопити більшу частину українських територій. Вони прийшли сюди, подавили опір населення, втопивши Україну в крові, але до кінця реально ситуацію не контролювали, бо на той час Радянська імперія була таким собі монстром на глиняних ногах, який міг у будь-який момент впасти. Окупанти дуже добре усвідомлювали, що без підтримки національного елементу утримати ці величезні території вони не спроможні. А національний елемент, тобто свідомі українці, підтримати московитів якраз не бажали, оскільки політика більшовиків не імпонувала ні заможному і гордому селянству, ні городянам. В результаті в Кремлі придумують хитрий план, щоб не втратити контроль над Україною, отримати доступ до збіжжя і величезних ресурсів, там вирішують очолити процес, тобто вручну керувати ним. І зіграли на такому важливому для українців факторі, як мова, найпростішому інструменті для маніпуляцій. Це зараз звучить дивно, але ідейним натхненником українізації був Йосип Сталін, на той момент нарком у справах національностей. Перед тим, у березні 21-го року, на 10-му з'їзді РКПБ, Російській комуністичній партії більшовиків, він промовляє такі слова. Нещодавно ще говорилося, що Українська Республіка і Українська нація – вигадка німців. Тим часом ясно, що Українська нація існує, і розвиток її культури складає обов'язок комуністів. Ясно, що якщо в містах України досі ще переважають російські елементи, то з плином часу ці міста будуть неминуче українізовані. Це при тому, що спершу, захопивши владу в Україні, більшовики і чути не хотіли про українську. Вони запевняли, що українська – то для ошуканих буржуазних інтелектуалів. Отже, запроваджуючи українізацію, хитрющий кремлівський сатрап робить це з кількох причин. Дистанціюється від політики царизму, який запам'ятався саме насильною русифікацією. Формує позитивний імідж на міжнародній арені. Мовляв, дивіться, у нас всі народи мають право на самовизначення. А головне, як я казав раніше, замилює очі самим українцям. Причому не лише тим, що живуть у складі більшовицької імперії, а й за її межами – в Галичині, Буковині, Закарпатті, які у той час відповідно входили до складу Польщі, Румунії, Чехословаччини. І це спрацьовує. Вже у 20-ті роки в Галичині набирає популярності комуністична партія Західної України, а українські емігранти, які проживали за межами радянської України, повертаються додому. Серед них історик Михайло Грушевський та колишній генерал української армії Юрій Тютюнник. Совєти, звісно, віддячили їм за таку любов до батьківщини. Перший помер при нез'ясованих обставинах у лікарні, другого розстріляли. Галичани, писав письменник Горліс Горський, переважно молодь перебігали до радянської України цілими юрбами. Вже у травні цифра перебіжчиків з Галичини в реєстратурі подільського ГПУ перескочила за 30 тисяч. Деякі галицькі газети, що їх я час до часу переглядав, були в телячому захопленні радянською Україною та її національно-культурними досягненнями.
Отже, спецоперація по окозамилюванні чи то пак українізації була проведена блискавично. Градус недовіри серед патріотичного населення та інтелігенції знижено. Колишні закляті вороги, більшовики, стали мало не братами. Ішов місяць за місяцем, рік за роком, але нічого не змінювалося. Газети видавалися українською, школи вчили дітей українською, вистави йшли українською. Здавалося би, що тут такого, але банальна підтримка мови спричиняє виникнення феномену, який пізніше назвуть «червоним ренесансом». Про себе гучно заявляє українська література, яка виганяє на манівці російську. Виникає модерний театр, українські фільми завойовують світ. Причому митці сміливо поєднували національну ідею з ідеєю більшовизму. Вірили більшовикам настільки, що письменник Микола Хвильовий носив два банти – червоний і жовто-блакитний. А культовий режисер Лесь Курбас не соромився повторювати, що театр «Березіль» твердо стоїть на позиціях жовтня. І лише український дипломат та історик Сергій Єфремов у 1924 році з притаманними йому сумнівами та раціоналізмом напише у своєму щоденнику: «Гадав би, що це якийсь диявольський план, продиктований дуже далекоглядним розумом, а наші болвани стараються з усієї сили. І, на жаль, саме він виявився правим». Початок 30-х, побачивши загрозу існуванню комуністичного режиму, що політика поблажок зайшла аж надто далеко, Сталін стрімко починає згортати процес українізації. Спершу закривають курси з її вивчення, а у 1933-му запроваджують новий український правопис, який суттєво наближений до російської. Над самими українцями, які мали необачність повірити більшовикам, уже навіть не насміхаються, називаючи хуторянами чи малоросами. Їх просто безжально вбивають тисячами. Селян заганяють до колгоспів, у них забирають землі і збіжжя. Забирають до останнього колоска і останнього шматка хліба. І так стартує страхітливий голодомор. Під каток червоного терору потрапляє інтелігенція. Усі ті, хто спричинився до появи феномену «Червоний ренесанс». Театрали, письменники, драматурги гинуть, їх розстрілюють або відправляють у сталінські табори. Згодом це знищене покоління назвуть «розстріляним відродженням». Про розстріляне відродження і те, наскільки масовими були страти, я розповім пізніше, а зараз хочу акцентувати на історії одного з основних двигунів українізації – Миколу Скрипника, позаяк це була доволі цікава та неординарна людина. І він загинув від системи, яка його і породила. Отже, Скрипник був уродженцем Донбасу, народним комісаром юстиції, а згодом наркомом освіти Радянської України. Тобто, де-факто, це мав бути один з тих радянських чиновників, який мав би розмовляти російською і зневажати все українське. Але в цьому випадку усе було навпаки. З одного боку, Скрипник справді зарекомендував себе як переконаний більшовик та комуніст. Він був готовий померти за ці цінності. Але з іншого, завжди підкреслював незалежність української культури від московської, через що про нього говорили, що це людина із партквитком під вишитою сорочкою. І саме він найбільш агресивно підтримував українізацію. Зокрема, у 1928 році затвердив новий український правопис, який згодом назвали «Скрипниківкою». Доходило до того, що він конфліктував зі Сталіним і їздив у Москву з перекладачем. Чому? Та тому, що був старим більшовиком і соратником Леніна, і до Сталіна ставився дещо зверхньо, він міг дозволити зробити це. В універсальному журналі за 1929 рік розміщено матеріал про нього. Там є фото і підпис «Піонер більшовизму в Україні Скрипник разом з іншими піонерами». У результаті українізацію почали згортати. Сталін заявив, що, мовляв, досить гратися з цими республіками, з цими недореспубліками. Час закінчувати гру. На що Скрипник дуже жорстко відповів, що це не гра, а воля народних мас. Тобто він цілковито занурився в цю атмосферу, усе це сприймав всерйоз і за це боровся. У результаті його почали критикувати і звинувачувати в націоналізмі. Уся система цінностей, якою жила ця людина, миттєво посипалася, і він не знайшов іншого виходу, як застрелитися у своєму кабінеті. За іншою версією, із ним покінчив двома пострілами у потилицю відомий у Харкові вбивця Карпов, хоча той відбував покарання у Холодногірській в'язниці, нині Харківському слідчому ізоляторі. Оперативники НКВС витягли кримінального злочинця з-за град
для виконання спецзавдання, і він з ним блискуче впорався. Отже, натхненник українізації загинув у липні 33-го, а масова хвиля репресій проти діячів культури розпочалася у травні 33-го за арешту літератора Михайла Ялового. Часи були настільки страшні і непередбачувані, що не чекаючи арешту у власній квартирі застрелився автор відомого гасла «Геть від Москви» письменник Микола Хвильовий. І тут знову ж таки хоча б коротко мушу згадати історію будинку «Слово» у Харкові, де і застрелився Хвильовий. Його збудували спеціально для літераторів і навіть вулицю назвали «Вулицею червоних письменників». І саме з цього будинку починається хвиля репресій, через що харків'яни невдовзі почали називати його «крематорієм». Ніч у ніч сюди приїжджали машини, названі в народі воронками, і забирали все нових і нових жертв. Друзі, коротке оголошення. Щоб московити більше ніколи не вбивали українців, нам потрібно підтримати Збройні Сили. Днями до нас звернулися бійці спецпідрозділу «Хорт», які зараз виконують надскладні завдання на Донецькому напрямку в складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Вони збирають гроші на 3 комплекси аеророзвідки, вартість кожного 3 мільйони гривень. Якщо маєте можливість допомогти бійцям, то, будь ласка, зробіть це. Посилання на Монобанку даємо в описі до цього відео. Отже, починається справжній неприхований терор. Чекісти приходять до всіх, хто повівся на українізацію і заявив про себе. Апогеєм розправи стає 37-й рік. До 20-ї річниці більшовицького перевороту в урочищі Сандармох у Карелії кати НКВД розстріляли 1111 в'язнів. Там вбивають геніального режисера Леся Курбаса, драматурга Миколу Куліша, перекладача античності Миколу Зерва, літераторів Марка Вороного та Валер'яна Підмогильного і багатьох інших. Переважно це були науковці, письменники, державні діячі, священнослужителі. Ми вже робили випуск про катів НКВД, але не можу не згадати. Отже, усіх в'язнів, усіх власноруч вбила ця людина – Михайло Матвєєв. Він так хотів вислужитись перед системою, що принципово вбивав сам. І про це збереглися документи. Серед них рапорт про завершення розстрілів. Як згадували очевидці, у нього мерзли руки. Час від часу доводилося робити паузу, щоб відігрітися. Але кат нікому не хотів давати зброю. Доходило до маніакального садизму. За версією, однією кулею він вбив зв'язаних докупи Курбаса та Куліша. Спільна творчість і одна спільна смерть. Сандармох – це лише один з епізодів кривавого терору. Українців вбивали всюди, і значно масовіше. Що не докосив голод, те забирали кулі. Причому влада боялася навіть мертвих. Книги вбитих вилучали з бібліотек, їхні могили руйнували. Це було свідоме знищення українських інтелектуалів, які, якщо б не комуністи, могли докорінно вплинути на українську націю. Натомість нас на десятиліття залякали, привчили бути сірими, не висовуватися, не говорити лишнього, краще змовчати і стерпіти, ніж стати на свій захист. Друзі, це була історія про підступність нашого ворога, якому ніколи не можна вірити, і про важливість нашої мови, яку завжди треба оберігати. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ. Побачимось!